Білбордів на вулицях Дніпра скоро поменшає. У міськраді розпочали боротьбу із незаконними рекламними конструкціями. Наразі їх загальна кількість більше 4 тисяч. Серед бордів та вивісок багато споруд, що закривають дорожні знаки та нависають над трасами, заважаючи руху автівок. Окрім того, на деяких ділянках їх так багато, що конструкції нагадують справжній частокіл. Нерідкісними були випадки травмування перехожих та водіїв через падіння рекламних споруд. Чиновники обіцяють, кількість бордів скоротиться до 1 тисячі. Залишаться виключно ті рекламні об'єкти, які на 100% відповідають нормам. Будуть розроблені спільні правила, яким будуть відповідати всі рекламні носителі в місті. Чтобы не было таких случаев, что стоят борды совершенно разного вида, разнотипные, ржавые, не выдерживают ветровой нагрузки. И еще огромный ряд требований, которым очень многие из них не соответствуют.